Далі з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Життя під звуки вибухів. У Нікополі вже половина мешканців евакуювалися в безпечніші місця. Бетонні куполи укриття. Архітектори із Дніпра розробили доти для захисту бійців. Знов на валізах. Переселенці, які знайшли прихисток у шелтері колишнього готелю «Жовтневий», знов шукають нове приміщення. Про це та інше більш детально. 59-річна жінка загинула, ще шестеро поранено, серед них 9-річний хлопчик. Надвечір неділі ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Неспокійно було на Дніпропетровщині і вночі. Російська орда вдарила по трьох районах області – Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському. По Нікополю поцілили з градів та ствольної артилерії. У житлові квартали прилетіло 42 російські снаряди. За попередньою інформацією, поранено четверо літніх людей, двоє у шпиталі. Два будинка зруйновано, ще півсотні понівечено. Російські снаряди пошкодили дитсадок, магазини, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Внаслідок обстрілу сталося 5 пожеж. Вогонь рятувальники вже приборкали. Прибитий газопровід та лінія електропередач. До 2000 людей зараз залишається без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. По Криворізькому району ворог бив з ураганів, під прицілом була Зеленодольська громада, обійшлося без жертв та руйнувань. Також по Синельниківському району ворог вдарив ракетами, зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується. І в день на Дніпропетровщині окупанти вдарили по Криворізькому району. Одна людина поранена. Що не день, то обстріли. Так зараз живуть громади Криворізького району. Одного з найбільш постраждалих через атаки російських окупантів. Вони гатять по мирному населенню та цивільній інфраструктурі з градів, ураганів і ствольної артилерії. Найчастіше під вогнем рашистів – Зеленодольська, Апостолівська і Широківська громади. Там найбільше руйнувань та пошкоджень. Ворог б'є по житлу, магазинах, дитсадках, школах та дачах. Часто ворожі снаряди перебивають лінії електропередач та газопроводів. Але фахівці оперативно відновлюють комунікації. Влада збирає інформацію про понівечене майно. Проте цифри, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації, далекі від реальності. За оперативною інформацією, від початку війни у Криворізькому районі, згідно з офіційно поданими заявами від мешканців, зруйновано більше 30 приватних будинків, пошкоджено більше 400 приватних будинків та 50 багатоповерхових будинків. Також пошкоджено різного рівня, зафіксовані на 30 промислових підприємствах і 16 агропідприємствах та фермерських господарств. Але насправді ці цифри можуть бути в рази більші. Особливо відносно житлового фонду. Вони не можуть полишити свої домівки, які будували все життя, тому живуть під постійні розриви снарядів. У Нікополі на Дніпропетровщині майже 50% населення евакуювались, а решта покидати свої рідні стіни не планує, бо їхати нікуди. Як тримаються та продовжують жити нікопольчани? Дивіться далі. Ледь не щоночі, а то і вдень. Нікополь під ворожими обстрілами. У деяких будинках прямими прильотами зруйновано оселі вщент. Десь уламками понівечені двері чи віконні шибки. Кожний вечір ждемо, що то страшно. Поїхати у мене нема куди. Сідаю в коридорі і сижу між двома стінками. Живемо як на бочці. Сама дивом вціліла і квартира неочікувано вистояла після недавніх обстрілів у пані Надії. Жінка каже, днями по місту рашисти гатили найсильніше за весь час. У сусідів вибуховою хвилею повилітали шибки, десь потріскали стіни, а її оселя вціліла. Тут дуже немножко украли, тут отак насипано було. Ну, видите, від стресу все падало. Пані Надія каже, внаслідок ворожих обстрілів російська орда розбила квартиру її доньки. Вона, каже, живе неподалік і тепер боїться і в своїй залишатися, і подіти з донькою немає куди. Все було побито. На двері були деформовані, вони не відкривались ні наружу, ні всередину. І стіна, яка те, що відвалилася, а ця стіна подолбана. Куди хочу, я б заїхала.
Нема куди. На сусідній вулиці ворожі снаряди поцілили у чотириповерхівку. Вщент розбили квартири на третьому та четвертому поверхах. Деякі сусіди після пережитого спакували найнеобхідніше та виїжджають. Квартира у мене ціла, але в під'їзді жити невозможно, світла, газу, води нету. Так що я уїжджаю. За неділю до цього переїхали, тому що ГЕПОЛО теж близько. І чоловік каже, ні, все, збираємося та їдемо. Коли повертатись плануєте в Нікополь? Якщо перестануть стріляти, поки що страшно. Початути роботи і все. Серед тих, кому немає куди їхати, Валентина Іванівна. Жінка проживає сама, та ще й здоров'я, каже, не дає можливості евакуюватися. Таке у мене положення, я не можу їхати. Я після операційна нога, вона поломана, в мене нога зовсім поломана, це аварія була. І тепер я її не ступаю, як би перед, а тягну за собою. І щоб опуститися, піднятися на четвертий поверх. Неможливо. А ще одна причина, чому Валентина Іванівна не виїжджає, це її коти. Жінка годує чотирилапих з усієї вулиці. Є рижики два, є багірка, є фасолічка вся сиренька вона, є зимою підкинула така, сніжана, сніг летів, сніжаночка є. А куди ж? Вони всі мене зустрічають і супроводжують. Вони знають, що щось принесуть. За останні кілька тижнів переїхала вже майже половина нікопольчан. Люди евакуювалися або до більш безпечних районів міста, або за межі Дніпропетровщини, каже міський голова. Який можуть бути настрої, коли ти лягаєш спати і не знаєш, ти прокинешся або ні? Да? Настрої погані, люди не розуміють, як обстрілюють мирне місто. Вночі десь біля 50% те, що виїхало, а останні залишаються і надалі в Нікополі. Та місцеві, які залишились, запевняють, покидати рідне місто не будуть до останнього, адже тут все їх життя. Я вже нічого не боюсь. Я тільки боюсь тільки за дітей та за внуків. Правнуків вивезла за Чернігівщину теж двоє штук із внучкою. Це страшно, це страшно. Я сама у підвалі сплю вже 4 ночі. Кошмар. Це летіло прямо над головою, так через дві вулиці полетіло. Я тут родилась і виросла, я корінний житель. Ми як зайці оті, не знаєш, куди біжати і що робити. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вони витримують артилерійські обстріли. Це про доти – бетонні укриття, які розробили дніпровські архітектори. Винахідники кажуть, передусім захисні куполи мають оберігати наших бійців на посту. Але користуватися ними можуть і цивільні. Та чи вистачає грошей на доти звичайним жителям? І як виготовляють ці споруди? Дивіться в нашому сюжеті. Ось так видовищно випробовують доти. По бетонному куполу гатять із різного озброєння. Стрілкове оружие витримує без проблем. Іспитання показали, що якщо приміняються там калібри від 30, яку би ти товщину бетону, як би ти не армірував, це не допоможе. Наскільки надійний дот, розповідає один із архітекторів Олексій Ятін. Чоловік каже, таке укриття – це 12 тонн суцільного бетону та арматури. Верхня частина – це купол отлитий за один раз цельний, толщина бетонна в стінах 200 мм, в верхній часті 280 мм. Зроблено спеціально в монолітному виконанні. З якою цілею? Щоб отримати максимальну прочність, цілісність конструкції. І міцність тут найголовніше, бо укриття має захистити від обстрілів кого завгодно, чи то цивільного, чи бійця. Сергій же директор підприємства, де виготовляють бетонні куполи, упевнився у їхній надійності на власному досвіді, уже як боєць тероборони. Дуже добре применять на блокпостах, це укриття для трьох чоловік з хорошим обзором. Можна применять в лініях оборони комплектом в кілька штук, з'єднаних ходами сообщення. Це теж укриття хороше для бійців з обзором передової. Круговий обзор з флангової, з фронту. Обшивка дерев'яна дуже добре гасить осколки. Тож дерево у виробництві використовують не випадково, пояснює архітектор Олексій. Це таке собі додаткове страхування від осколкових поранень. Іспитання на полігоні показали, що якщо пройшло розрушення наружної частини,
то бетон, естественно, превращается сам в осколки. И чтобы эти осколки не нанесли травмы людям, которые находятся внутри, необходим элемент, который эти осколки может принять. Самым доступным материалом – это дерево. І цей базовий варіант бетонного купола ще й можна урізноманітнити, говорять архітектори. Наприклад, додати двері чи освітлення, або й взагалі адаптувати ДОТ до зими. Це будівлення з дверями і зі стеклопакетами дозволяє отримати плюсові температури, використовуючи такі елементи нагріву. Це, скажімо, інфракрасний, як УФО. Керамический, электрический. Если нет возможности подключить магистральные сети электрические, как вариант предлагается там дизельная вебаста. Розміщувати такі укриття можна і у громадських місцях, і на блокпостах, і навіть на приватних територіях. Але коштують вони недешево. Вартість одного може коливатися від 190 до 250 тисяч гривень. В початку війни ми одразу ж отримали заказ на партію там, в 30 ізділій, які розставлені по Дніпру і використовуються в нашій. Защитники ими. Та зараз вже тривають перемовини і про співпрацю з іншими українськими містами, наприклад, з Кривим Рогом, Харковом, Запоріжжям та Миколаєвом. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». З 1 вересня на Дніпропетровщині майже 80% шкіл працюватимуть дистанційно. Усі інші навчальні заклади заняття проводитимуть у змішаному форматі – онлайн та офлайн. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Зокрема, до нового навчального року вже готові у Кам'янському. У більшості шкіл облаштували укриття. Їх перевірили спеціальні комісії. Загалом у Кам'янському за шкільні парти сядуть майже 6 тисяч учнів. Ще понад 15 тисяч дітей навчатимуться дистанційно. За результатами опитування батьків, всі заклади провели опитування, то у нас таке співвідношення 30 до 70, 30% батьків за офлайн-навчання, і для них буде організовано офлайн-навчання в школах, а 70% за дистанційне навчання. Тобто, якщо у нас на паралелі, наприклад, 3 восьмих класи, то один із них буде навчатися в школі, а для 2 восьмих класів буде організовано дистанційне навчання. Наразі у Дніпропетровській області безпекова ситуація така, що ми не маємо можливість запросити дітей до шкіл в офлайні. Здебільшого діти будуть ходити до школи дистанційно. Це майже 80% шкільних закладів. Ще 20% будуть навчатися у форматі змішаному, тобто теоретичну частину відпрацьовувати в зум-конференціях з викладачами, а деякі предмети можна буде приходити до школи і займатися в індивідуальних або групах з викладачами. Конфіденційно, безпечно та безкоштовно. У Дніпрі відкрили центр допомоги врятованим. Тут надаватимуть допомогу всім, хто постраждав від російської агресії. Прийматимуть також і жертв насильства. Облаштувати гуманітарний хаб допомогли міжнародні організації. Деталі у наступному сюжеті. Психологічні, юридичні, комплексні консультації – усе це у новому центрі допомоги врятованим. Для людей, які тікали від війни, створили всі умови. Тут працюють спеціалісти різних галузей, які так чи інакше допоможуть постраждалим від війни. А головне – безкоштовно. Психологічна допомога дуже важлива зараз для них, тому що вони навіть при тому, як ведеться анкетування або заповнення документації, вони починають плакати, тому що згадують про дім. Домівку, вони там все залишили, вони залишились без нічого. Тому психологічна допомога потрібна і дорослим, і дітям. У центрі працюють два соціальні робітники та два психологи – дорослі і дитячі. За потреби планують залучати юристів та інших фахівців. У мене була зустріч онлайн з італійськими лікарями, гінекологами, які хочуть надавати допомогу для жінок, постраждалих від насильства. Для жінок, для все, що пов'язано з репродуктивним здоров'ям. Тобто я пропоную центру спілкування з цього напрямку. Керівництво гуманітарного штабу зазначає, звернень багато, зокрема, із пошуку роботи. Із цим, кажуть, у центрі допомагатимуть кар'єрні радниці. 60% людей, які звертаються до нас, це жінки.
58% – це люди, які мають вищу освіту, і ще 25% – це люди, які мають середню спеціальну освіту. Запитів на роботу в нас 13%, тобто люди, які прямо сьогодні і зараз хочуть працювати. Центр створили за ініціативи віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної та за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Основна мета для фонду – це ніколи не залишати сам на сам з проблемами. Основною метою для нас є допомога тим, хто її потребує, особливо потенційно постраждалим від сексуального насильства, від гендерного насильства та насильства, котре вже відбулося. Наразі Дніпро – третє місто в Україні, де відкрили центр допомоги врятованим. Та на цьому зупинятися не планують. Для нас дуже важливо, щоб той потенціал, який є, він використовувався. Такі центри відкриті вже в місті Дніпро, в місті Львів. Тепер є центр в місті Запоріжжя. І буде відкриватися наприкінці серпня центр в місті Київ. Центр працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 16. Звертатись можна і за номером 099-245-21-21. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Широкі коридори, високі стелі та чимало простору. Вже як півроку готель «Жовтневий» перетворився на домівку для переселенців. Там облаштували номери та провели необхідні комунікації. Та наближаються холоди, і отопити велике приміщення – непосильна задача для волонтерів. Кажуть, не потягнуть платіжки за газ, тож переселенці знов на валізах, змушені терміново шукати новий дім. Поспілкувалася з ними наша Анастасія Вільхова. Вы знаете, я как-то приехала сразу две недели, я сеточки плела здесь, помогала девчонкам по кухне, а потом мне предложили стать комендантом. И я как-то включилась в работу. Тепер я комендант здесь полгода. Для Олени готель «Жовтневий» став другим домом. Після того, як її власну хату на Донеччині вщент спалили росіяни, прихисток знайшла саме тут. Тяжело то, що воно все чужое перше время казалось здесь. Воно не наше, не родное. Дом все-таки это своє. Да, там, где вырос, где дети росли наши, школа, садик. Очень страдаем за людьми, которые разъехались, нас разбросало по жизни. Мешкала тут і пані Люся. Вона з чоловіком жила в невеличкому селищі, теж на Донеччині. За 50 років подружжя нажило хатинку, садок та город. За рахунок власної городини й жили, поки їхнє звичне життя не зруйнувала війна. Обстріли були все время в нас, ми в селі жили. Отак. Ну, знаєте як, як ми не привичні до всього цього, то було інтересно, а куди воно летить і що воно летить. І в моментах, коли не той, ми огород посадили, ми пололи, пішли поливати, полили, було вже 5 часов, наверное, начало 6 вечора. Полили, все, верталися вже мимо садочка свого у двір, а на сусідській вулиці на огороді зарвалося. І прилетів до нас осколок. Ми попадали взривною волною. Того дня її чоловік Володимир втратив око, після чого подружжя евакуювалося спочатку до Слов'янська, потім до Краматорська і врешті-врешт перебралося до Дніпра. Тут і поселилися, в Жовтневому. Триразове харчування, чиста білизна та безпека. Годі й бажати. Та нині... Нас ціль виселяють. То так. А тепер там потрібно платити гроші, а пенсія у мене 3 тисячі, у нас виходить 6500 на двох ми отримуємо. Треба заплатити кожен місяць за жилье, а ще ж треба і жити за щось. А ще у мене знайшли, ой, боже мій, хронічний лейкоз. Живе в Жовтневому й Олена. Вона родом з Лисичанська. Вибуховою хвилою жінкою вдарило так, що отямилася вона вже в Дніпрі. Мені так і вивезли. Не посмотрели, что у меня не было документов, так и вывезли с Лисичанского на скорую помощь врачи. Я вот не знаю даже про мамку, про сестру. Що з ними живі, нічого немає, нічого не знаю. Практично за 6 місяців через центр пройшли тисячі переселенців. Власники готелю «Жовтневий» не брали плату за оренду, що дозволили волонтерам оплачувати лише комунальні послуги. Та готель опалюється за допомогою газового котла. І це буде взимку неабиякою проблемою для волонтерів. Розумію, що наступає новий отопительний сезон, розумію, які... Ну, интерполируя, я считаю, будут в основном по газу. Значит, понимаю, что это мы выдержать
сдать не сможем, поэтому мы обратились к жильцам искать возможность переехать, искать возможность найти себе другие условия проживания. Деякі мешканці шелтеру вже евакуювалися за кордон. Деякі поїхали на захід України або зняли житло у Дніпрі. У шелтері залишилися тільки ті, кому оренда у великому місті не до снаги. Зараз залишилось десь 170 людей. В більшості це пенсіонери або ті люди, які не дуже можуть про себе подбати, або в них просто немає такого досвіду про себе дбати, бо вони жили в дуже маленьких поселеннях, селищах там міського типу, і там мали город, і це їм було добре. І вони, коли поїхали, попали в таке велике місто, то вони просто не знають, що далі робити. Реалії життя такі, що нині волонтерам потрібно шукати нове помешкання для переселенців. Доступне та економне житло – єдине, що потрібно людям, які втратили дім. Ми хотіли би, щоб це було приміщення, пристосоване для проживання людей, тобто якась кімнатна система, щоб там була змога зробити санвузли на, відповідно до санітарних вимог на 10 осіб, там хоча б один санвузол, а не на 40 один санвузол. І таке інше, щоб там була змога приготування їжі і у людей якийсь вже простір, тому що ми розуміємо, що це не на місяць і не на два, і людям потрібно продовжувати жити. Усі небайдужі, хто може допомогти, звертайтесь до громадської організації КУСТ. Всю необхідну інформацію можна знайти на сайті організації. Люди кажуть, жити під обстрілами моторошно, а втратити дім ще страшніше. Можна вижити, отак і жити. Так що і думаєш, чи оставатися тут, чи їхати додому вже, що Господь куди поверне, туди й поверне. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Байрактар за 4 дні. У Латвії зібрали понад 500 000 євро на безпілотник для Збройних сил України. Нагадаємо, кампанію зі збору коштів розпочали у Латвії 16 серпня. Задонатили на пташку для України понад 15 тисяч людей. Нагодуй тваринку. Під такою назвою у Дніпрі провели благодійну акцію до Дня безпритульних тварин. Його організували у Центрі допомоги тваринам Координаційного штабу волонтерів Дніпра. Мета – привернути увагу до песиків та котиків, які не мають власного дому. Аби всі чотири лапи були нагодовані, волонтери роздали 150 пакетиків з кормом. Кожен охочий міг безкоштовно взяти один пакуночок та по дорозі нагодувати будь-яку безпритульну тваринку. З початку війни центр видав більш ніж 25 тонн корму для чотирилапих переселенців, які мешкають у Дніпрі. А ще понад 500 кілограмів корму волонтери передали у гарячі точки. Разом з цим планують організувати і безкоштовну роздачу корму для безпритульних тварин у магазинах та торговельних центрах. Допомогти хвостатим можна донатами благодійному фонду ТАПС з приміткою для тварин чи для Центру допомоги тваринам. У Дніпро їдуть так само евакуйовані тварини і дуже багато напрямків. Спочатку це був Донецький, Луганський, Харківський напрямок, а зараз вже їдуть до нас з Нікополя, Енергодара. Тому тварин стає більше, ресурсів стає менше і людей, які опікуються, які знають про цю проблему, також менше. І саме тому сьогодні ми привертаємо увагу до цієї історії. Наймолодша волонтерка України – це про п'ятирічну Марію з Кривого Рогу. Дівчинка увійшла до Національного реєстру рекордів, зібравши своїм виступом на потреби ЗСУ понад 35 тисяч гривень. Юна патріотка виконувала українські пісні під музичний супровід старшого брата аж 10 годин. Потім до грошей, які за цей час зібрали діти, доклали кошти волонтери. Відтак бійцям придбали тепловізор. Про плани малих на своїй сторінці у Фейсбук розповіла керівниця Нацреєстру рекордів України Лана Вєтрова. Наймолодша в Україні волонтерка зі своїм братиком планують ще виступити і зібрати кошти на потреби Збройних сил України. У дітей мрія одна – щоб якомога швидше закінчилася війна. І до новин спорту. Дніпрянка Ярослава Магмучик стала чемпіонкою Європи зі стрибків у висоту. Такий титул наша спортсменка отримала вперше за всю історію України. Легкоатлетка підкорила планку у 1,95 м, випередивши у фіналі суперниць Чорногорії та Сербії.
Близько до серця. 24 серпня відкритий запускає новий проєкт про психологічну підтримку під час війни. Він сьогодні на часі, бо війна не лише на передовій, вона всередині кожного з нас. І відчуття людей не менш важливі, ніж зброя на фронті. У студії реальні герої, а їхні історії не вигадані. Аби визначитися з тематикою програм, автори проєкту дослухалися до думок у соцмережах та на вулицях Дніпра. Зокрема, як соціалізуватися переселенцям, складний вибір біженців, повертатися чи залишатися, як жити далі тим, кого війна скалічила фізично. У нас наразі немає цієї культури відвідування психологів. І тому якась людина перегляне цю програму і скаже: «О, так це ж моя історія, це теж мені близько до серця». І він знайде відповіді на свої запитання. Однак я хочу відразу попередити, що це не сеанси психотерапії у прямому ефірі. Тобто це ми розбираємо якісь типові психологічні проблеми, які характерні для мільйонів. Вони відгукуються в мільйонах сердець. Експерти програми – психологи. Вибір кожного виважений, адже головне – не нашкодити. Завдання психолога – пояснити, що лежить в основі страху, почуття провини чи тривоги, які слова під час спілкування доречні, а яких слід уникати. А ще допомогти віднайти у травмі війни можливості. На цьому у прес-центрі відкритого наголосила одна з учасниць проєкту психологиня Анна Протасова. Дуже часто ми випускаємо надзвичайні можливості для нашої реадаптації і інтеграції цього досвіду для того, щоб стати сильнішими, кращими, так, дійсно, іншими, але зростати після цієї травми. І от участь у проєкті «Близько до серця» для мене особисто це було і такий, це був такий внесок у те, щоб ще більше людей могли б відчути ось це посттравматичне зростання. А я нагадую, на відкритому прем'єра проєкту «Близько до серця» уже цієї середи, 24 серпня, о 19:00. Дивіться програму щосереди о 19:00 та щоп'ятниці о 8:30. Ще більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна!